Концерт до Дня свята весни влаштували в Києві. Піснями й танцями привітали жінок з прийдешнім святом. Серед учасників багато дитячих колективів. Їх активно фільмували присутні батьки, а відкрив виставу військовий оркестр Національного університету імені Черняховського виконанням національного гімну та попурі з відомих українських пісень. Бажали миру та перемоги і передавали вітання жінкам в окупованому Криму. Жінки Криму вимушені боротися щодня не просто за своїх братів, дітей, онуків. Жінки Криму щодня борються за те, щоб лишатися собою. Вони не скорені і ніколи не скоряться окупантам. Для мене, перш за все, це свято весни, а весна для мене символізує і якби асоціюється з жінкою, з матір'ю, з дружиною, з донькою. Тому, перш за все, для мене це свято весни, свято жінки.